Оспівана Україна. У Ніці презентували французький переклад збірки 14 творів сучасних українських авторів «Ода Україні». Проєктом книги опікувалось французьке видавництво «Сток». До збірки увійшли як твори відомих письменників Ірини Карпи та Любко Дереша, так і тих, хто лише починає свій творчий шлях. На презентацію книги завітали і наші журналісти. Перекладачка збірки «Ода Україні» Ірина Дмитришин каже, під час роботи над проєктом автори з різних регіонів надсилали свої тексти одразу у видавництво. Наприклад, письменник Станіслав Чех написав свою «Оду», перебуваючи на передовій у бліндажах, виборюючи українську незалежність. За словами перекладачки, у збірці багато відомих українським читачам імен. Зокрема, Ірина Карпа, Любко Дереш та Андрій Курков. Їхні твори цікаві і французьким читачам. З'явився, якщо не інтерес, то взагалі цікавлення, чим є ця країна, чому ця Україна вистояла і продовжує боротися і повинна перемогти. І література є одним з ключем сприйняття і відкриття України. І, власне, сьогодні на цій хвилі захоплення Україною, українською армією, українським народом є інтерес до української літератури. Віце-президент Франко-Української асоціації АФУКА каже, що у Франції недостатньо сучасної української літератури, а з початком війни інтерес до неї значно збільшився. Вся українська сучасна українська література, яка перекладається, яка доноситься до французів, це, можна сказати, лежить на плечах пані Дмитришини. Це, як би сказати, це одне з речей, яке мене привело сюди, значить, послухати про її нову книгу, прослухати про її взагалі уявлення про перспектив української літератури Франції, франкомовному світі. Пані Ірина прийшла на презентацію, бо вже давно цікавиться творчістю Ірини Дмитришин та сучасною українською літературою. Я знала і чула про Ірину Дмитришин. Вона приїжджала вже декілька років тому Ніццу, і мені дуже сподобалась тодішня її конференція. Мені було цікаво дізнатися більше про це нове видання французьке. Тим паче, що не так багато їх у Франції, українських авторів, які видаються. Хотілося б більше. «Ода Україні» вже з'явилась у продажу у книгарнях Франції. У видавництві обіцяють, що частину прибутку направлять на потреби ЗСУ. Валентина Нечитайло, Максим Науменко. Новини «Правда тут».